Війна змусила мільйони українців покинути свої домівки та, ризикуючи своїм життям, їхати у більш небезпечні регіони України. До Подільської громади від початку війни приїхало більше тисячі внутрішньопереміщених осіб. В рамках підтримки молодіжного проєкту щодо створення молодіжного центру «Мріємо та діємо», наша подільська громада до війни виграла грант. Беручи до уваги сьогоднішній час, на території громади цей проєкт не може діяти. Тому в рамках підтримки цього проєкту міжнародна організація «IREX» за підтримки ЮНІСЕФ надала гуманітарну допомогу. Представники молодіжної ради Подільської громади роздали 100 пакетів гуманітарної допомоги з підгузками, засобами гігієни та мийними засобами. Ще 50 пакетів молодь планує видати. Хочу виказати слова подяки організації, дійсно, за те, що вони надали нам таку можливість. І думаю, що наша активна молодь в подальшому буде долучатися до всіх заходів, які відбуваються в нашій громаді, в тому числі в волонтерську роботу та допомогу, яка необхідна для різних категорій населення нашої громади.